Тендерний розпильщик часів Януковича, слуга народу Андрій Стріхарський, рейдерить столичне державне підприємство «Київський завод «Імпульс». Вітаю, друзі! Я продовжую розбирати схему та організаторів рейдерського захоплення унікального київського підприємства «Київський завод «Імпульс», які планують побудувати там новий ЖК. Це вже третє моє розслідування по «Імпульсу». Хто не бачив, я посилання на попередні дам в описі до цього відео. І щоб не пропускати, просто підписуйтесь на мій канал. Отже, 16 січня відбулось рейдерське захоплення ДП «Київський завод «Імпульс». Це унікальне підприємство, яке виробляє комплектуючі для протезів та продає свою продукцію не тільки в Україні, а ще й відправляє вироби на експорт. Захоплення проходило за наступною схемою. Мінсоцполітики призначили нового директора, що одразу судом визнано незаконним. Після цього новий директор звільняє або скорочує співробітників та зупиняє виробництво. А приміщення захоплює приватна охоронна фірма. Звісно, всі ці дії незаконно призначеного керівника також є незаконними. Зараз працівники не мають можливості потрапити в приміщення, а обладнання, яке коштує десятки мільйонів, знаходиться під контролем у невідомих осіб. Щоб розібратись, хто стоїть за рейдерським захопленням, працівники підприємства разом з поліцією поспілкувались з одним з охоронців, які захопили виробництво. Як статус? Статус БУД. Статус БУД. Хто там? Андрій Петрович, народний депутат. Фамілію не знаю. Ага. То що він робить? Керує? Ну, я там знаю, що народний депутат. А він інструкції дає, так, виходить? Ну, наверное, що це ж його подол плаза. Там. Все, щасливо вам до сюди. Отже, охоронець повідомив, що керує захопленням керівник підприємства «Статус БУД» Андрій Петрович. Народний депутат. Фамілію він не знає, але він і дає інструкції. А ще в нього поділ плаза. Я вирішив розібратись, хто ж такий той Андрій Петрович, народний депутат, підприємство «Статус БУД», в якого поділ плаза. Абсолютно нескладно зрозуміти, що мова йде про Андрія Петровича Стріхарського, народного депутата від «Слуг народу». А поділ плаза, про яку говорить охоронець, це ЖК «Поділ плаза Резиденс», житловий комплекс бізнес-класу від девелоперської компанії «Статус Груп». Саме Андрій Петрович Стріхарський був засновником і директором ТОВ компанія «Статус Груп», яку перереєстрували на іншу особу після його обрання до парламенту. Зрозуміло, що ці всі так звані перереєстрації – це фікція. Хто реально керує компанією, то володіє бізнесом, ви почули від охоронця. Взагалі, слуга Стріхарський – це відомий тендерний розпильщик ще з часів Януковича. Можемо згадати скандальний тендер 2013 року, коли «Київзеленбуд» уклало угоду з ТОВ «Укрпроект реконструкція Стріхарського» на реконструкцію парку партизанської слави в Дарницькому районі вартістю 1 мільйон 100 тисяч гривень. І це коли долар ще по 8 був. А змагалась з фірмою Стріхарського інша фірма Стріхарського – «Березняки Житло БУД». Отже, Стріхарський з київськими чиновниками тоді розпилили більше 125 тисяч доларів. Взагалі, «Київзеленбуд» для Стріхарського – це дуже цінний ресурс. Тільки одна його фірма «Березняки Житло БУД» отримала підрядів майже на 36,5 мільйонів гривень. І це ще все по старому курсу 8 гривень за долар. Тобто більше 4,5 мільйонів доларів. Непогано. Чи не правда? І це тільки одна фірма, а ще є інші фірми. Наприклад, 16 жовтня 2013 року за результатами тендеру «Київзеленбуд» уклав угоду з ТОВ «Укрпроект реконструкція Стріхарського» на реконструкцію паркової зони навколо озера Тельбін у Дніпровському районі. Вартість угоди склала майже 2,5 мільйони гривень. Ще один тендер від «Київзеленбуду» для ТОВ «Укрпроект реконструкція Стріхарського» в тому ж 2013 році на другу чергу реконструкції парку «Кіото» у Деснянському районі за 5 мільйонів 670 тисяч гривень. І знову єдиним допущеним до участі конкурентом фірми з різницею в 0,6% було ТОВ «БІК Березняки Житлобуд»
того ж Стріхарського. Тільки за 2013 рік то Укрпроєкт «Реконструкція» навигравала таким чином тендерів на 18 мільйонів 220 тисяч гривень. Тобто на майже на 2 мільйони 300 тисяч доларів. А всього за 2013 рік його дві фірми розпилили тендерів на суму близько майже 7 мільйонів доларів. Коли Стріхарському стало мало Києва, він вирішив податись у Вишневе, де чудово розпиляв 7,5 мільйонів гривень на влаштування футбольного поля. І знову та сама схема. Конкурують між собою дві фірми Стріхарського. То будівельна інвестиційна компанія та єдина допущена до участі в конкурсі, то будівельна інвестиційна компанія «Березняки Житлобуд». Все того ж Андрія Стріхарського, яке виграло тендер та отримало підряд вартістю майже 7,5 мільйонів гривень на влаштування футбольного поля. Друзі, думаю, ви зрозуміли, що ми маємо справу з аферистом вищого гатунку. Згодом Стріхарський переключається на будівництво та потрапляє в безліч скандалів по махінаціям з документами та дозволами. Наприклад, нашумівший скандал, коли наш тендерний розпильщик, вже збудувавши висотку на Осокарках, почав ладнати під неї земельні документи. Йдеться про багатоповерхівку на вулиці Завальна. Ставши народним депутатом, Стріхарський для своїх махінацій отримав ще більше можливостей. Він входить в тимчасову слідчу комісію по розслідуванні, вгадайте чого? Звичайно ж, корупції в органах державного архітектурно-будівельного контролю та нагляду, скорочено ДАБІ. Уявляєте собі, корупціонер, який звик проводити махінації у будівництві, починає розслідувати корупцію в органах контролю за цим будівництвом. Як кажуть, щуку кинули у річку. І як результат, ще один гучний скандал. ДАБІ, корупційну діяльність якої розслідує слуга Стріхарський, видає дозвіл на будівництво ЖК за адресою вулиця Глибочиська, 7997, в межах історичного ареалу столиці. Хоча в Міністерстві культури, інформаційної політики, а також Київській міськдержадміністрації підтвердили, що не погоджували виконання будь-яких робіт за цією адресою. А замовником будівництва зазначеного ЖК виступає управління справами апарату Верховної Ради. Генпідрядником компанія «Слуги Стріхарського» «Статус Груп». Махінації Стріхарського численні та різноманітні. Наприклад, у Дарницькому районі на комунальних землях закладу освіти проводиться будівництво спортивно-оздоровчого комплексу з торгівельними приміщеннями. Об'єктами соціального призначення в складі багатофункціонального комплексу за адресою Харківське шосе 210. Зверніть увагу, що об'єкт більше схож на житлові будинки. І навіть у паспорті будівництва вказана кількість квартир в цьому спортивно-оздоровчому комплексі. А ота маленька будівля на передньому плані – навчальний заклад Одеська юридична академія. Друзі, слугу Стріхарського нічого не зупиняє. Тепер він вирішив знищити унікальне виробництво, київський завод «Імпульс», та забудувати його новобудовами. Ну а чому б ні з такими можливостями? Він же тепер цілий народний депутат, слуга народу. Да і ще більше борець з корупцією в ДАБІ. Йому тепер всі двері відкриті. Не забувайте підписуватись на канал та поширювати матеріали, щоб якнайкраще підсвічувати корупційні схеми розкрадання бюджетів наших громад, міст та нашої країни. Далі буде. Всім пока!